Раніше тут шили пальта, костюми, сукні. Останнім часом виготовляли спецодяг. А зараз кравчині за лічені дні опанували нову технологію і шиють розгрузки. Ми одразу по першому зову всі вийшли і зробили все те, що змогли. В першу чергу ми прошили образець, лікала всі почали робити настіли, рисунки, визвали всіх і резчика, і рисунщиків, всіх швей. І ми повністю всі згрупувалися в допомогу нашим воєнним, тому що вони всі захищають нашу родину. Поставку матеріалів і технологічну підтримку забезпечує меценатка Ольга. Її підприємство у Дніпрі перепрофілювалося на виготовлення спорядження для захисників ще у 2015 році. Кнопки просто пристрачуємося. Очень сильно нам помогли справа громад, которая на сегодня заказывает нам ткани, которые будут сюда ехать, и пойдет работа спокойно, уже в полный рост, как это положено. Я благодарю Александрийскую главу военной администрации, которая включилась и помогает нам работу, мэрию, все, кто связан, все, кто помогает оборонять нашу родину. На підприємство привезли додаткове обладнання, аби прискорити процес виробництва. За кілька днів чергова партія розгрузок вирушить на передову. Було дуже складно, поки приїхали лікала, поки люди змогли наловчитися. Зараз відшивається 150 єдиниць. До цього ми привезли готові вже 260 єдиниць готових розгрузок, які вже йшли з ребятами на передову. Кравчині сидять за машинками з 8 до 17. Готові працювати позаурочно і у вихідні, аби зробити свій внесок у загальну перемогу. Що можемо, то робимо. Ми постараємося всі зробити цей заказ як можна швидше, тому що це вже потрібно було вчора. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН.